Друзі, вітаю вас на стейшені. І сьогодні поговоримо про блогінг, а саме про огляди кіно. Ми всі сезони спілкувалися там напрямок ігор або якихось соціальних аспектів. І наразі це вперше у нас буде інтерв'ю з креатором, який оглядає погане кіно. А вам про це і розповідає. З нами сьогодні буде Велмуві, який дивиться погане кіно замість вас. Вітаю. Вітаю. Вел, одразу в потяг, давай з самого початку. Чому кіно? Чому цей напрямок в контенті і що спонукало? Чому кіно? Давай відверто, всі люблять кіно. Зазвичай, всі так чи інакше дивляться кіно. Я прям з дитинства дуже багато і дивився різного кіно, і мені прям було цікаво. Я там, коли ще малий, там грався, якось намагався зіграти частинки з кіно. От таким от займався. Тому, власне, і цей напрямок. І це завжди цікаво, це завжди цікаво розібрати, бо це не тільки просто сюжет там, да? А це можна роздивлюватись кадри, вони дуже гарні, монтаж. Тобто це настільки багатогранна історія, що це не може в себе не закохати. Це особисто для мене. Чому почав, власне, огляди на кіно? Тому що я давно бачив, є схожі оглядачі, але, на жаль, ворожий контент це був. І я ще тоді, це було років 7-8 тому вже були такі блогери. І я дивився, і мені, я дивлюся такий, я, по-перше, бачу, що це можна зробити, це реальний контент, який можна зробити самому. Тобто це не щось вау, це не блокбастери якісь. Плюс я коли дивився, я такий, а я б тут зробив би по-іншому. А тут я би заакцентував увагу на іншому. І, власне, тому я в якийсь момент такий, а чому я не можу сам робити так, як я це бачу, і чому би ні, скажімо так. А саме аналіз кіно, який ти проводиш, це більше для тебе фаново, чи все ж ти для себе розглядаєш саме напрямок кіноіндустрії як якось щось професійне? Це, до речі, було одне із питань від підписниці, яка дивиться твій канал. Ліза, привіт. Передаю вітання від тебе теж. Ліза. Вона запитувала, чи є в тебе якесь пов'язане з кіно навчання, десь ти вчився чи ні? Чи є в тебе якась професійна діяльність, а вже Ютуб чи просто як хобі в тебе? Ні, освіти повноцінної у мене в кіно нема. Тобто це виключно самонавчання. Тобто я проходив курси режисер-сценарист, але це були курси на щось на 2 чи на 3 місяці, тобто там особливо нічого такого ти для себе, тут якусь базу ти вичіпляєш, але там в більшості те, що я і так до цього сам читав. Тому це виключно те, що мені подобається, і мені цікаво в це зариватися, це дивитися і вивчати. Ще одне таке питання. На самому початку твоєї діяльності на Ютубі, знову ж таки, Ліза, привіт, цитую тебе, ти робив авторські скетчі. І, в принципі, і періодично і зараз ти робиш якісь ставочки, де ти самостійно режисуєш якісь там скетчі, якісь там підводочки. Таке питання, чи плануєш ти збільшити частину авторського контенту? І чи хотів би ти в перспективі якось відзняти щось самостійно, повністю, повноцінний метр або короткий метр? Для повноцінного метру я точно не готовий. Це завелика частина роботи. В мене ні знань, ні досвіду нема. Я розумію, що всі, хто вперше знімають метри, зазвичай у них теж досвіду нема, але тим не менш. Скетчі так я знімаю, бо це як частина контенту. Тобто там якісь ці жартики. У вас матюкатись можна? Жартики єбані мої. Тому, і я такий раз, це можна текстово, а можна якось зобразити візуально. Я такий, чому б ні? Чому не спробувати і самому навчитися щось монтувати, там, зеленку якусь, оце все самому навчитися робити по ходу справи. А знімати, я колись викладав ще старий свій з студентських років короткий метр. Там такий невеличкий був, який ми зняли, від
ідеї, народження ідеї зняти щось до фінального рендеру пройшло 2,5 дні. Ми в п'ятницю ввечері зібралися там з другом і такі, а давай знімемо, а давай. Накидали, на наступний день все зняли і повністю от там вечір, ніч і весь наступний день ми монтували це. Тобто нам там нічого такого, але зараз я передивлюся такі трошки крінжатіна зараз, бо я зняв би по-іншому і так далі, але і так хочеться ще знімати, хочеться спробувати, рано чи пізно до цього дійдеться, але хочеться зробити якісно. Як, звісно, воно з самого початку не буде ідеально, це все-таки не сидіти і не критикувати чужі роботи, це трошки інша справа, тому так, рано чи пізно це буде, я планую. А як і в що це вильється, ну, подивимось по ходу справи. А скажи, будь ласка, наскільки складно у виробництві такий тип контенту, який робиш ти? От, до прикладу, якщо там глядач або глядачка хочуть почати саме огляди на кіно, неважливо якогось там формату, це просто ти дивишся фільм і там нотуєш якісь свої там думки з приводу цього, там аналіз, і як ти це сприймаєш? Чи все ж таки це складніше, ніж ми можемо представити собі в голові? Тобто, як проходить сам процес? Ну, це, по-перше, в залежності від того, який саме тип оглядів хочеться робити. Тобто, якщо це серйозна аналітика, це там одна справа. Якщо хіханькі-хаханьки, це інша справа. У мене зазвичай як це проходить, я там шукаю фільм, зариваюся в ці надра жахливого кіно, знаходжу такий, на оце у мене починається як цей зуд в голові. Я такий, оце йде на огляд точно. Я дивлюся його один раз і потім просто вмикаю і пишу паралельно прям одразу цей сценарій. По факту, до всього. От я прям сідаю, такий, так, тут привітання, оце, можу ще зробити, ще подумати. Потім, коли там у мене завжди блоки там вітання, потім що про фільм, тобто це зазвичай там просто гуглення інформації там або перегляд якихось там бекстейджів, інтерв'ю і так далі, і так далі. А потім, коли йде огляд, власне, переказ сюжету і по ходу справи там підмічання або жарти якісь, це я просто от вмикаю фільм, там раз подивився, пишу, там паузу натиснув, написав, там раз до чогось далі. І стараюсь завжди писати блоково. Це допомагає, якщо хтось хоче тим самим. Мені особисто так легше, я пишу блоково, тобто є блок там про це. І тобто навіть якщо по ходу справи ти дивишся, що скетч або якась думка, або ще щось, воно там чи перестає бути актуальною, чи ти знайшов нову інформацію і це вже не працює, чи воно просто не працює, воно тільки розтягує хронометраж, і воно того не варте, можна легко видалити, і це ніяким чином не повпливає на загальну картину. Тобто не треба буде переписувати щось і так далі. У мене був якийсь момент, коли я відзняв там цілу там скетч на зеленці, на фоні хромакею, все там, наче я такий, має бути смішно, має бути все. І вже сиджу на монтажі і розумію, що я на фоні зеленки в поло, так, в полоску біле-зелене. І я такий, видаляємо. І тому я блоково зазвичай так пишу. І в цілому, в плані, як розпочати, це не складно, було б бажання. Просто я так зазвичай, от у мене якось чи так досвід був, чи так далі, що чим більші в тебе рамки, на початку особливо, тим більше в них починається творчості. Тобто у тебе обмежені можливості по зйомки чогось. Там, от я ж починав, у мене був телефон мій, все, ноутбук. І, тобто, ні світла, ні штативів, нічого не було. І
Ну, і всередині ти такий, так, а мені із цього треба зробити більш-менш гарний, якесь гарне відео. Ну окей, у мене була ще петличка, вона колись я її купив, не зрозуміло на що, але я купив, і ось вона, власне, і знадобилася. І вже всередині, от, для глядачів зазвичай все, що за кадром їм не цікаво, а там зазвичай все на соплях тримається просто. Але якщо в кадрі воно гарно, то, власне, до чого я? В оцих рамках і відбувається творчість. Тобто, попри те, що нема бюджетів, нема там знімальної групи, нема нічого, ти все одно всередині цього робиш. У мене замість штативу на початку був стіл і стос книжок. Мій стіл – це був, колишній трильяж, з якого скинули дзеркало, і воно розбилося, і просто комод залишився. І я тобі розповідав, наче, якщо не помиляюсь, свою історію. І на початку, тобто це не стіл, це по факту комод був. І накритий був якимось покривалом. І я, вибачте, я весь час отак от сидів в напівшпагаті, бо то не було куди ноги. І дуже мало місця. Світло було із вікна. Просто в мене пощастило, що в мене велике вікно. І якщо Боженька зробив похмуру погоду, це софтбокс. Якщо ні, чекаємо, поки промінці підуть трошечки далі, щоб не було в кадрі засвітлення. Монтувати так само вчуся по ходу справи. То, знаєте, друзі, якщо якось ви запитаєте у людини, чому вона може сісти на шпагат, може вона якраз робить огляди на кіно. Да. Стосовно, як ти обираєш кіно. В тебе є якісь критерії, по яким ти одразу можеш розуміти, що це саме твій клієнт на сьогоднішній вечір? Насправді це важко пояснити. Я просто дивлюся, я такий, на це я можу накидати, на це я не можу. Бо найгірше, є там хороше кіно, є погане кіно. І це в будь-якому випадку емоція. Тобто, якщо хороше, ти такий, клас, це класне кіно. Тобто, у мене бувають на огляди потрапляють фільми, які я там по ходу справи щось жартую і так далі. Але в цілому в висновку кажу, це хороше кіно, це класне кіно. Погане, коли воно прям відверто погане, це теж емоція. Ти прям знаєш, до чого докопатись, де що, які моменти. А гірше за все, коли кіно ніяке. Коли контент ніякий, і ти дивишся, і купу разів бувало таке, що я все вмикаю фільм, все дивлюся, і просто так 1,5 години і такий... Немає навіть емоцій. Немає емоцій, він просто ніякий, цей фільм. І все. Давай далі шукати. Коли як? Просто треба дивитися. Здебільшого це... не наші фільми, не українського виробництва. Де у нас, в принципі, не так і багато. Давайте почнемо з цього. У тебе були думки зробити огляд на українське кіно? До прикладу, якщо ми прив'яжемося до того, що здебільшого в тебе саме жахастики, ти чи плануєш ти, до прикладу, зробити огляд на Конотопську відьму? Це не зовсім жахастика, але позиціонується як в цьому напрямку. Це такий my pleasure дивитися, як умовно росіян там зустрічають. Ага. Але, з точки зору індустрії, це позиціонується як там, не знаю, жахи. Хоча це не жахи, як для мене. Я фільм не дивився, і важко сказати, що це, якого це рівня кіно гейджхел. Скоріш за все, в будь-якому випадку треба подивитися це кіно, треба сходити на нього там або в кінотеатр, якщо є можливість, або десь, якщо на стрімінговому сервісі. Бо, як на мене, важливо зараз давати зрозуміти, що ми хочемо ще українського кіно, різного. І тоді будуть знімати ще і ще. Тоді, відповідно, потрібно, дивитися це на релізі в кінотеатрах, тобто це фінансова сторона проєкту. Звичайно. І, по-друге, це огляди, це фідбек. Фідбек, можливо, буде, я, можливо, постараюся його зробити, бо зараз важко сказати. Ні, я маю на увазі, це просто якби приклад, конкретний фільм. Я маю на увазі за інше. Якщо, до прикладу, буде більше україномовних жахастиків, ти розглядаєш більше старі класичні фільми або нові західні, чи все ж таки ти також будеш роздивлятися і ці? Тому що ми, зрозумійте, глядачі, контент теж формується по
там плану. Да? От ми не можемо, якщо ми глядаємо жахастики, потім пересіли там на комедії, не всі приходять на комедії і навпаки. Тобто все рівно ми підтримуємося якомусь там плану. І відповідно, якщо там оглядали більше західного кіно, і глядач, який більше цікавиться цими тайтлами, для нього буде спочатку здивування, наприклад, огляд українського виробництва кіно, а може навіть і відписатися. І тому тут більш такий раціональний теж може момент гратися в тому плані оглядати чи не оглядати це кіно. От ти для себе як це бачиш? Ну, давай, в плані відписок, якщо комусь не сподобається, що я там, можна сказати, проекспериментував і зробив відео про там український якийсь фільм, то, ну, і добре, можливо. Це як маркер-показник. Ну, не те, що прям показник, але ну, от людині було цікаво тільки це, а якісь інші експерименти він там не готовий дивитися. Ну, окей, це його вибір, там його, ну, як підписника або підписниці. Це вибір людини, і окей, ну, відписалася, це нормальний процес. Людині може перестає подобатись контент там, і так далі. Напевно, зараз важко сказати, коли буде більше українського кіно, тоді і варто дивитися, що там по оглядам і так далі. Це було б тупо, ну, не підтримувати, якщо це хороше, або десь можливо сказати, ну, тут ви, ну, так собі зробили, якщо це погане. Можливо. От я не можу точно відповісти. Можливо, треба дивитись. Це зараз важко сказати. Тобто «Конотопська відьма», треба подивитись, що це за фільм, і в будь-якому випадку я ще не дивився, але всім раджу сходити і глянути, бо це як мінімум підтримує українську кіноіндустрію, це показує, що є попит, а якщо є попит, значить буде і пропозиція. Я дивився, але я не буду спойлерити. Єдине, що скажу, є доволі цікаві кадри і постановка режисура. Тобто є і слабкі місця, є і такі цікаві плюси по постановці кадру і картинки, що фільм має деякі такі естетичні гарні аспекти. Чудово. Стосовно саме розвитку кіноіндустрії, от дивись, поглядаючи зарубіжні там кіно західні, все рівно ти бачиш, як змінювалась там індустрія в них. Які теми змінювалися, які теми поверталися, як змінювалася подача, формати тощо. Ти насичаєшся тим контентом, в тебе є така надивленість. І на твою думку, ми розуміємо, що ми тут не дипломовані професури, і не треба це от писати в коментарях, що ми там щось не те кажемо. Ми ділимося думками. На твою думку, людина, яка просто дивиться велику кількість кіно. Зміни, які відбувалися в західної кіноіндустрії, чи можна якийсь позитивний досвід імплементувати у нас? І що би в нашій індустрії кіно потрібно було би змінити, щоб у нас трошечки це зарухалося у розвиток? Хороше питання. Одне можу, ну, знову ж таки, не експерт, але, як мені здається, треба більше давати можливості якимось молодим режисеркам знімати. Коли ще у людини є оцей творчий запал, який людина така, ось я і це зроблю, і дати можливість це зробити, бо можливо так співпало, але в мене там є якісь знайомі, які там в індустрії, вони всі такі, ну це, коли там кажеш про бюджет на фільм, і кажуть, ну це треба якихось інвесторів зі сторони і так далі. Тобто, можливо, щоб держава більш підтримувала ці всі історії. Ну, ж існує фонд держкіно. Існує, але от знову ж таки чомусь у багатьох така думка, що треба інвесторів шукати самому, не тільки державне, скажімо так, кошти. Тобто давати шанс людям проявитися. Так, це призведе до того, що буде і погане, відверто поганий продукт, і хороший продукт. Але ну, це процес, який невідворотній. Тобто, нічого і не відбувається. Факт. Тобто, от, наприклад, зараз там ще більше стало з'являтися, от якщо там на музику взяти, ще більше стало з'являтися там якихось українських виконавців і так далі. І там хтось каже, о, там оці погані, оці, ну там комусь не подобається там музика певного виконавця. Я кажу, ну так в цьому та і справа, що ти
є великий об'єм, великий об'єм цього контенту з'являється, і ти сам же оцей хороший, і цей вийде вперед. Цей, ну, якщо це поганий там або там. Ну, коротше, за цим контентом нічого не стоїть, він зазвичай, або вона там зазвичай залишиться от там, де і зараз. І те саме з кіно, тобто так буде велика кількість поганих і хороших, і з цього будемо вибирати. І там оцей режисер, він класно себе проявив, він там зняв класний фільм, там сценаристів, скільки молодих голодних акторів. Тобто треба давати шанс проявити себе творчо. Оце така моя особиста думка. Знову ж таки, я не експерт, я не можу сказати, що тільки так. А ось, до прикладу, ти, до речі, оглядав, я просто не згадаю, які саме фільми, я просто пам'ятаю сам факт, що деякі режисери робили ще як студентські роботи, там короткий метр, і він настільки там залітав або навіть потрапляв в якісь номінації, що потім це переростало навіть в кінофраншизу, бо історія, ідея, яка була там унікальна, вона розкривалася потім вже при наданні більшого бюджету, ніж мали на той час, коли вони робили цей проект. Чи відкриття якихось додаткових фестивалів наших локальних або премій, які б могли спонукати навіть аматорів робити короткий метр, який потім може отримати фінансування для того, щоб перевипустити навіть цю хронометражку вже в повноцінне кіно, або там спонукати на якісь інші проекти. Як ініціатива зі сторони, може, там держави, як там фонд умовно, не держкіно, який комерційне, підтримку там популяризації якихось там культурних факторів, а саме як для аматорського мистецтва. Ну, по-перше, у нас такі фестивалі є, і вони періодично проводяться. Просто їх, я не знаю, їх наче мало чи рекламують, тобто недостатньо маркетингу. Не знаю. І є фестивалі короткометражного кіно і документального короткометражного кіно. Просто це треба більше рекламувати, щоб туди прийшли не тільки там своя тусовка, а ще люди, які такі, хочу подивитися, які в нас є короткометражки. І режисери короткометражок бачили, що на це є попит, що можна знімати. От та короткометражка, яку я розповідав, що я знімав, вона ж попала в шорт-ліст кінофестивалю «Де кіно». Від Film.ua, якщо не помиляюся. Це випадково, я відправив і забув, а потім такий, ми, виявляється, в шорт-листі. І тоді там, це було прям така класна подія, було багато людей, просто глядачі прийшли. Там ще були, тоді ще показували якісь перші роботи, для мене, я вперше побачив Optimus Gang, тобто вони теж туди попадали. І були прям класні роботи, але знову ж таки, не так сильно рекламувалося, як має рекламуватись. Я нещодавно бачив, було там фестиваль дитячого кіно. Але окрім білборда, я більше ніде нічого не бачив. Так. На жаль, нас казино більш активно рекламують, ніж творчість. Фестивалі є, їх треба ще більше рекламувати, як на мене. Плюс, відкривати нові. Знову ж таки, це от питання показу того, що чи є на це попит. Якщо на це з'явиться попит, буде з'являтися і пропозиція. Тобто, якщо ви почнете більше рекламувати, не ви конкретно, я розумію, почнете більше рекламувати, люди такі, цікаво, ми про це не чули, давайте спробуємо піти. І більше людей підуть, організатори такі, на це є попит, так давайте ще більше і більше це повторювати, відкривати якісь нові фестивалі і так далі. Єдине, головне, щоб це було безпечно. А яка сама шаблонна проблема у більшості поганих фільмів, які ти оглядав, до якої припускається більшості режисерів? От, знаєш, як повторюваний ляп, клішовий ляп, як маркер поганого кіно. Хороше питання. По-перше, напевно, це, якщо взяти конкретні історії, це те, що герої, якщо вікно закрите, вони навіть не намагаються його вибити. Коли треба звідкись втікти, наприклад. Це майже в кожному фільмі. От я зараз навіть пишу огляд, я такий, розбийте його! Ти спецназовець, розбий вікно. А взагалом, є відчуття іноді, що ті, хто роблять таке кіно, чи це сценарист, чи це режисер, на якомусь етапі
перестають слідкувати за власним сюжетом. Коли нестиковочки Так, з'являються. коли вони з'являються, і ти намагаєшся, так, може це отак, а потім з'являється ще одна нестиковка, і ти такий, я взагалі не розумію, в якийсь момент це просто покинули, чи що, чи як. І плюс це до нас доходить певна кількість от такого кіно. Там на Заході його ще більше, просто до нас доходить тільки щось. Там особливо там дубляж, добре, зараз дубляжі більше з'явилося кінокартин. Тому, неслідкування за власним сюжетом, можливо, сам факт того, що іноді такі подібні проекти використовуються для відмиття грошей. Тобто виділяється бюджет, а там все одно що це? Це, напевно, от така риса. Не слідкують за власним сюжетом. А як же головна фішка? Давайте розділимося. Ні, це кліше, це для підняття ставок. З фільмів, які ти передивився, чи був такий фільм в тебе, який навіть, може, і не потрапив на огляд, який ти дивишся і такий, він настільки поганий, що я навіть огляд не готовий на це робити? Чи, в принципі, все, що ти готуєш як контент для каналу, воно і доходить до фінішу і потрапляє на канал? Майже все. Знову ж таки, бувало таке, що я дивлюся, я такий, наче на огляд нормально, а потім такий починаю писати і, тут нічого. Тут він просто поганий, тут навіть не пожартуєш, Нема за що нічого зачепитись. Так. Був один фільм, який так і не вийшов. Це доволі давно. Це є перші відео, які там 2018 року, там, де я на фоні жахливих шпалер, там, там нуль харизми. У мене, це жах, це неможливо дивитись. Ще й мовою іншою. І це супер давні, це перші відео. І один із таких відео, це я робив огляд на фільм «Після». Це мелодрама підліткова. Якщо не помиляюсь, Копійка нещодавно випустила на нього огляд. Я, напевно, не дивився. Він і не вийшов, тому ти, власне, не дивився, це не дивно. Він не вийшов, бо я не знав, що таке авторські права, і я так наліпив, що... Плюс я тоді ще я монтував на старому ноутбуці, якщо це можна так назвати. Це коли ти можеш попросити зробити якусь дію, не попросити, хоча його треба було прям просити, зробити якусь дію, і можеш сміливо, поки вона виконує, сміливо йти робити собі чай. Тобто, я на такому зараз монтую. І він так і не дійшов, і це фільм «Після», це було моя біль особиста, підліткова мелодрама, напевно, це. Про кохання. І, слава Богу, Копійка випустила зараз огляд, і я такий, мій біль почули. Слава Богу. Оце те, що не вийшло. Із такого, в цілому все, що прям на що в мене є реакція, зазвичай потрапляє на огляди. А чому саме жахастики? Мені, з самого початку це почалося, тому що мені прям цікаво розбиратися, як саме вони працюють. Чому ти дивишся фільм і такий, мені страшно. Чому цей процес відбувається? І плюс жахастики, вони про те, там часто якісь фантазійні або фантастичні події, там містичні, але тим не менш ти можеш якось їх розібрати. Бо, наприклад, комедія дуже часто будується на абсурді. І ти такий, а до чого я буду наприклад, докопуватися, або що я буду розбирати? Як жарт, він або хороший, або поганий. Тобто він або смішний, або ні. І що тут розбирати? Абсурд, що він там врізався в стіну, такий рівень жартів у мене, то що тут розглядати? А жахастики – це те, що прям і цікаво, і чому воно має лякати, а по факту смішить. Це факт. А наприклад, ти не задумувався, для чого люди дивляться жахастики? Наприклад, якщо нам боляче, ми відходимо від болі, від ефекту цього. Тут наче нас лякають. Наше ми приходимо, зрозуміло, всі кажуть, адреналін і так далі, погнали. Але все рівно, ти поглядав велику кількість саме жахастиків. Як саме вони на тебе могли вплинути? Негативно чи позитивно? І що саме цей жанр тобі допомагав у реальному житті, можливо, в емоційному плані?
Зараз, коли я дивлюся, я і так багато дивлюся, що я не лякаюся зазвичай, тобто нема такого. Багато кліше, і воно вже там приїлося десь. Чи як? Тому що кліше, просто я звик до того, Поріг. що поріг виріс просто. Окей, саме поріг. Бо буває іноді, що ти дивишся, там якийсь поганенький скрімер, але він так неочікуваний, що ти сидиш з гарячим чаєм. Підловили. Ти сидиш з гарячим чаєм, все в гарячому чаї. Коротше. Зазвичай люди дивляться жахи, щоб... Я навіть про це робив відео на каналі «Чому ти боїшся фільмів жахів» називається відео. Додам посилання. Там я, власне, розповідав, що люди часто дивляться, щоб розслабитись, як не дивно, бо ти там дивишся і ти розумієш, що твоя ситуація, в якій ти зараз ситуації, більш контрольована і безпечна, ніж та. І за рахунок цього дисонансу ти такий, легше. Багато людей йдуть туди, із цих самих причин ідуть туди, наприклад, зараз, коли новини такі, жахи страшніші, ніж в фільмах жахів. І ти дивишся жахастик про якогось привида там, або про якогось монстра, і ти такий, це хоча б трошки легше. Плюс людям іноді прям цікаво, чи це свідомо, чи підсвідомо, досліджувати, як вони реагують на страх, тобто моделювати в голові, а як би вони себе поводили в подібних ситуаціях. Тобто там часто дивишся з друзями, такий, я б туди не пішов би, я б там це зробив, куди ти йдеш і так далі. Це ж власне цей момент самоаналізу. І, звісно, адреналін, якісь емоції, це завжди цікаво, коли ти дивишся, і такий, і воно так тебе навіть заряджає трошки. Коли мене друзі дивляться жахастики, кажуть, я б так не зробив би, то я кажу, це тут ти герой мені розповідаєш, що ти так не зробиш. А коли у тебе буде стрес, паніка, будеш робити навіть і погірше. Бо я розумію, весь час кажуть, нащо ти йдеш туди в темряву, якщо там якийсь голосний звук. Я такий, що я піду. Я прям це розумію, бо у мене були такі ситуації, що я чую якісь звуки, такий, треба йти перевіряти. Бо що там? В принципі, як і в ігровому ком'юніті, у нас є така внутрішня спілка ком'юніті, навіть креатори, які між собою все рівно якось комунікують, спілкуються, і є якісь такі внутрішні, не те що правила, а моменти, які ми відстоїмо. Наприклад, якщо взяти напрямок ігрового блогінгу, погано не пройти гру і зробити огляд на той контент, який ти не мацав, до прикладу. Або погано проходити на стрімі гру з російськими сабами на фоні цього, що відбувається. Типу, знаєш, як внутрішній компас. І зрозуміло, що різні люди, бувають у нас внутрішні якісь склоки і так далі, які можуть виходити або не виходити за межі цієї спільноти. Але сам факт в тому, що більшість наших креаторів все рівно між собою комунікують, спілкуються тощо. Як саме в напрямку кіноблогінгу? Наскільки у вас тісне ком'юніті в цьому напрямку? І як ви комунікуєте, спілкуєтеся? До прикладу, людина хоче зайнятися саме кіноблогінгом, такий, гей, навіть куди постукатись, сказати привіт, дізнатися або пораду, або домовитись за колаборацію якусь, я не знаю, заявити за себе. Як у вас це проходить? Як за всіх я казати не можу. З свого досвіду. З мого досвіду, я сам до всіх стучався. Тобто я просто почав робити відео і дивлюся, умовно кажучи так, щоб блогер або блогерка, які теоретично можуть прочитати від мене повідомлення. Я приходжу, вітаю, я такий, давайте будемо знайомі. Можете оцінити. Плюс цікаво послухати фідбек. Тобто я часто, якщо з кимось знайомлюсь, скажімо так, онлайн, то я такий, ось канал, цікаво почути фідбек, щоб взагалі зрозуміти зі сторони, як це виглядає. Прям щоб ком'юніті, можливо, мене нема в цих чатах кіноблогерів. А вони є? Я жартую. Зараз буду плакати. Я тобі скажу, я, напевно, в більшості ігрових чатах відсутній, повір мене. У мене якось так, що зазвичай я особисто з кимось спілкуюся, тобто переписуюсь. Якось так. Тобто нема це більш такого... локальна ситуація. Так. Можливо, просто ніхто не хоче мене додавати в чати, бо там будуть дебільні жартики.
Може, цього не Ні, ну у нас є там чат блогерів, але там я один кіноблогер, тобто це таке наша двіжуха, які ми там знайомі більш-менш. У нас є, але там ми зазвичай просто там радимось один з одним і так далі. Але це от, мене туди додали, і я там, я просто там знайомий з одним, мене познайомили з іншим, і я такий, о, клас, давайте це. Але для мене дивно, наприклад, у фанконі, якому ми були присутні з тобою, з однієї сторони, коли ми робили спецвипуски і спілкувалися з організатором Арком, він сказав, що це їх недороботка в цьому моменті, що вони мало запросили саме глядачів медіа, там кіно, там аніме тощо, більш ширшої фанбази. Здебільшого 80% заявлених блогерів – це ігрові блогери або якось там пов'язані з цим напрямком. Кіноблогерів ти був і Storytel. Мав бути, заявлений був ще цей загін кіноманів. Ми кажемо, навіть все рівно через весь список, який там був заявлений, це скільки? Це 4-5 блогерів на ту масу блогерів, які були заявлені, це дуже мало. Хоча я розумію, що напрямок кіно, він ширший, набагато ширший, і у нас має бути більша кількість людей, які займаються оглядом кіно або цим напрямком. І коли я серчив подивитися якийсь такий формат треш-огляд, скажімо так, твій контент, ще декілька хлопців, які займаються просто голосом, в кадрі не знаходяться, і культовик. І все. І я такий, копійка. 4... копійка не видалась, до речі, це вже алгоритм. До речі, дивно. Вона і я так якось, окей, а чого так? Скажи, будь ласка, ти вже великий час займаєшся цим, можливо, більш тісніше спілкувався з колегами. Як наразі у нас велика кількість оглядачів, чи все ж таки така маленька? Коротше, в нас є певна кількість оглядачів, але це зазвичай не сильно велико. Я можу сказати про треш-огляди. Вони зазвичай, це невеликі поки канали, і, можливо, їм просто там потрібен час, щоб вийти. Давай так, одразу. Я не вважаю себе крупним каналом. Тобто, у мене нещодавно 40 тисяч було. Вибач, я тебе переб'ю, але я тобі скажу один момент, щоб ти розумів. Ще до повномасштабки, декілька моїх знайомих, яких теж робили YouTube-канал, ще до того, як ми розпочали діяльність з Даріусом, якраз там буквально за півроку до повномасштабки. І вони мені тоді транслювали, треба робити контент російською, ширша аудиторія, більше переглядів тощо. А ми, коли запускали Даріус, кажуть, для кого робимо? Для українців. Мова яка? Українська. Питання нуль. Хоча, українською я не спілкувався. Для каналу пішли переходи. Але до чого веду? І якось на Коміконі підходимо якраз з цими знайомими. Колись вони хотіли взяти інтерв'ю, я якраз був знайомий з цією організацією, я підвожу і кажу їм, от ребята, в них там невеличкий канал, десь близько 2,5 тисячі підписників, на той час вони десь, може, 1,5 року, як почали займатися напрямку ігор. І вони мені кажуть, ти там 2,5-3 тисячі на українському Ютубі, це ого-го, це вже чуть не мільйонник. І знаєш, коли ти кажеш, в мене там 20-40 тисяч і це небагато, знаючи наші алгоритми і як споживається наш контент і скільки сил, навіть канали, які мають 2,000-3 тисячі підписників, я їх вважаю все рівно великими каналами. Якось так. По-перше, якщо ти кажеш, що це було до повномасштабного вторгнення, це і трошки інший інфопростір був. Тобто зараз люди більше готові споживати тільки український контент. Тобто, не так, відмовлятися від російського контенту. І тому зараз більше глядачів ідуть в україномовний контент. Можливо, це в мене якийсь синдром самозванця, але я ж кажу, я не вважаю себе великим каналом, який такий, я крутий, експертний, там все таке. Ні, ми всі разом фанимося, скажімо так. Коротше, по-перше, що багато повертаємось ми кудись. Так завжди. Повертаємось, що є канали, які вони до 1000 підписників. І вони круті, насправді, бо буває такий раз, в мене в рекомендаціях висвічується такий, цікаво, що там такий. І дивлюся такий, чому цієї людини так мало підписників? Це дуже круто. Так, там ще досвіду напрацювання, але це процес виключно просто по ходу справи це все вирішується. І у нас є чудовий канал з кіновікторинами.
Це прикольний контент, якого небагато, і прорекламую кіновікторини, а ти дивився, називається канал. Прикольний, там є зі мною випуск, тому обов'язково подивіться, підтримайте лайком. Але тільки, якщо сподобалось. Тільки по любові. Так, тільки по любові. Коротше, треш-огляди є, просто там комусь потрібен більший час. Плюс треш-огляди в цілому – це такий контент, який не супер на широку аудиторію. Бо от у мене всі знайомі, от вони кажуть, я б не дивився б такі огляди, якби ти цим не займався. Я кажу, ну, тоді і не дивіться, бо мені потрібні... Видали мій номер. Ні, не в цьому справа, а в тому, що краще глядач, який зацікавлений і який буде дивитися, бо йому дійсно подобається, а не просто або це мій знайомий, підпишусь і буду лежати мертвим підписником. Це погано як і для алгоритмів, так і в цілому. От ти бачиш одну історію, по факту іншу. Тому треш-огляди – це більш така вузька історія. Мене колись одні сказали, кіно – це вузьконаправлена така індустрія. Я такий, цікаво. Це спільно наша знайома, до речі. І просто потрібен час. Ну, і з'явиться більше гравців. В цілому треба збільшувати кількість гравців, щоб не була там монополія у якогось одного блогера, що один блогер там щось не те зробив. У цьому винен олбой. І всі інші від цього страждають, скажімо так. Щоб не було такого, що один якийсь буше заявляє від всіх блогерів і виставляє єбані відео. Ох, це прям по-живому. Хоча буше і блогери – це різні речі. Ну, так. Хвилинка токсичності. Да. Тобто якогось такого формату ком'юніті, в принципі, наче немає. Коротше, спілки ютуберів кіношного напрямку немає. Якщо немає, то що? Очолює, заснує. Я зрозумів. Якраз підтримку молодих каналів. Якщо, як для людини, яка хоче починати займатися, просто відкриваєте, є в нас сайти, присвячені топам блогерів українських. Заходите по жанру кіно там, або кіноогляди, дивитесь, і вже якщо хочете раз стучіться, рано чи пізно двері відкриються. Двері не відкриються, якщо в них не стучатись. Це правда, це правда. Дивись, от до прикладу, якщо була б можливість створити свій фільм, неважливо якого формату, там повний метр чи короткий метр, який би жанр це був? При цьому в тебе от може бути всі необхідні ресурси, навіть там якийсь великий бюджет. От з якого би жанру ти почав би? Ну, напевно, логічно відповісти, що це був би жах, це були б жахи, бо і надивленості більше, і можливостей там матеріалу для дослідження в мене більше. Тому, напевно, жахи. Але я б не сказав би, що зараз такий от в мене є необмежений бюджет, і я такий одразу повний метр. Ні. Краще я зроблю короткий, можливо, декілька, якщо вистачить бюджету, щоб взагалі зрозуміти... Пробувати, зрозуміти, дослідити себе, як я сам працюю. Тобто це теж важливо, і може знайти стиль і тоді вже йти в повноцінними. Всі ми знаємо, що на Ютубі, особливо на україномовному і українському Ютубі, ми всі заробляємо великі кошти, і ми прям не за що не паримося, і це чиста правда. І от ми іноді розповідаємо, що у нас є там декілька робот, але то для душі, а так у нас є Ютуб-канали. Скажи, будь ласка, основна діяльність в тебе не Ютуб? Ютуб – основна діяльність. Тобто ти зміг вийти вже на якийсь етап? Я не сказав би, що я зміг прям вийти на етап, щоб я себе дуже комфортно почув. На Мівіну вистачає? На Мівіну так, вистачає. Слухай, це вже рівень. Іноді так, раз в 3 дні можна і поїсти. Це рівень. Це зрозуміло, це особистий досвід, і він не буде як там під копирку, що так треба робити, у вас вже буде там монетизація і буде підписники. Але, на твою думку, що саме може визвати лояльність в аудиторії, яка з тобою залишиться довгий час на каналі, і яка може навіть в перспективі допомагати тобі і грошима в реалізації твоєї творчої діяльності? Щирість, напевно. Бо так як ми там не професійні актори,
да і в цілому навіть актори. Коротше, якщо людина подає той матеріал, в який вона сама не вірить, це дуже видно завжди. Це отак от вичисляється. Тому, якщо ти віриш, якщо ти є в цьому, ти щирий, і люди бачать такі, оце жива людина. Нам цікаво спілкуватися. Ця там особистість, наприклад, і те, що вона робить, цікава. І тоді вони залишаться. Постійне спілкування, читання коментарів, там, відповіді і так далі, щоб люди бачили, що є фідбек. Тобто вони не просто так пишуть, вони не просто так підтримують. Ти читаєш, тобі важливо. Якщо здрава якась критика, то ти такий, о, клас, дякую. Ну, да, є конструктив. Так. І тоді, тим паче зараз купа соцмереж, де ти можеш поспілкуватися з підписниками, там, телеграм-канали, Інстаграм і так далі. Тобі раз написали, ти раз відповів. Там. Комунікація, щоб за твоїм контентом стояло, це не просто була фікція, скажімо так, щоб ти вірив, щоб ти знав, що ти робиш, старався знати, що ти робиш, я маю на увазі. Той контент, який ти робиш. Бо ми всі, багато блогерів, мені здається, ми отак сідаємо в потяг, який мчиться кудись, і ми не розуміємо, куди ми мчимо, але поки сидимо. Ютуб – це авантюра. Так. І тоді з'являться люди, які ком'юніті це, яке буде підтримувати, яке буде за тебе там і так далі. Бо коли я ж розпочинав іноземною мовою, скажімо так, ворожою мовою, бо... Монгольською, якщо не помиляюся. Там калька з багатьох мов. Так. Якась мертва мова. Сподіваюсь, мертва. І розпочинав, бо я відверто дуже погано розмовляв українською. Прям я ніколи в житті, там в мене в цілому в сім'ї там в більшості розмовляли цією мовою. І я бачу, в мене там набирається певна кількість підписників, я ледь доповз до 500 людей, так вигризаючи кожного. І потім я такий, це потрібно закінчувати. По-перше, треба вже переходити на рідну українську мову. По-друге, я бачу статистику аудиторії, якою мовою ведеш, така аудиторія приходить. Там у мене було щось більше 70%. І я такий, все, просто в якийсь момент почав робити українською. Так мені важко було розмовляти, бо відверто я там ніколи нормально не розмовляв українською, так тільки там на роботі іноді. І я отак от було 500, я випускаю одне відео, 300. Випускаю наступне, 200. Я отак от декілька відео випускав. І... Фільтрація така пішла. Як мені хтось сказав, ти воюєш не в ту сторону. Тобто я на відписки працював. Поки не залишився пул людей, там, якщо не помиляюсь, людей 200, які такі, все залишилось, їм класно, такі, все супер. Я такий, це олди. Це вже ядро. Це ядро, так, з якими ми будемо, власне, далі йти і разом розвиватися. Коротше, в будь-якому випадку, якщо от є особливо олди, які бачать, що вони з тобою проходять весь цей шлях, як ти там покращував картинку, покращував звук, покращував якість контенту і так далі, і вони, проживають це разом з тобою, і це додає лояльності, звичайно, бо ви наче разом йшли до цього, до якогось певного рівня. Скажи, будь ласка, от є такий момент, що більшості блогерів може позиціонувати себе як, скажімо так, журналістика, да? І це дає якоїсь умовної відстані, кордонності між тобою і глядачем. Ти даєш контент, вони просто споглядають. А є креатори, які вистраюють більш дружні, товариське спілкування, коли, як ми з тобою свідомо, і тим дружнім рекомендую, слухай, я подивився це кіно, там подивився ти в такому плані. Для тебе який формат краще за все? Звичайно, другий. Я за спілкування завжди. Порушення теж кордонів між блогером і глядачем може спонукати також і те, що глядачі можуть переходити на особистості або щось писати, сприймаючи тебе як близьку людину, навіть і щось негативне. І це може спонукати до непотрібної відвертості або порушення особистих кордонів. Як з цим бути?
Ну, давай так. От ми з тобою зараз спілкуємося, я теж можу перейти на негатив, наприклад, і перейти на особистості. Ну, чи буду я від цього адекватною людиною? А тут немає анонімності, немає аватарки і подсолнуху. Я розумію, ну це от я до того, що це може бути ось так. От люди, ну коротше, підписники, це ж не просто якісь це кожна це особистість людина. І от бувають як адекватні, так і неадекватні. І якщо людина адекватна, вона розуміє, де кордони, вона спілкується, ну от як по-дружньому. Бо от я ж, наприклад, у відео завжди на ти. Щоб я одразу розумів, ось ми на ти один з одним. Так. Ми от разом сидимо. І от мені там писали в коментарях, я намагаюся цього добитися, щоб у людини, яка сидить і дивиться, було відчуття, що ми разом сидимо і разом дивимось. Просто я постійно щось підпьоздую. Ну, наче за такою людиною дивляться фільми. Але в кінотеатр не ходять. А я в кінотеатрі, до речі, сам не полюбляю таких, що розмовляють. Я сиджу, мовчу, я сам весь у кіно. Єдине так, особливо якісь популярні фільми, там, про які відомо багато фактів. Якщо я дивлюся з друзями, там завжди пауза. Did you know? Це от все. І факти. І ти кажеш, що давай, ну, просто подивимося. Давай просто подивимося. Такий все окей. Стосовно негативу або, можливо, хейтерських коментарів. Ну, поняття хейтерства теж таке більш розмите у нас, і у нас постійно будь-які навіть негативні коментарі, які можуть бути просто критикою, не просто лайкою, називають хейтом. І коли ти оглядаєш кіно, все рівно це твоя суб'єктивна думка. Ну, так чи інакше, вона не може бути максимально об'єктивною. Ну, це нереально у будь-якому випадку. І ти можеш назвати погане кіно тим, для кого це класне кіно. І навпаки. Чи були такі моменти, що тобі писали негатив, тільки виключно з того, що твої погляди відрізняються від поглядів глядачів? Що ти от на святе поліз? Якщо, ну, було таке. Це точно була франшиза «Крик». Я один фільм оглядав. Тоді я був не сильно знайомий з цілою франшизою і розглядав окремий фільм, не розуміючи контексту всієї франшизи. І мені понаписували, що я не так просто розумію це. Це був фільм «Здобич» про хижака. Те саме. Хоча якраз хижаків я дивився, і там, ну, я відмітив, що от ці фільми класні, далі там такі собі. І, ну, але все одно була фанбаза, яка, ну, була незадоволена тим, що. А потім просто я, коли поліз у франшизу «Повстали з пекла», поліз у цю франшизу, і я розумів, що у цієї франшизи багато фанатів. А я для того, щоб написати огляд на один фільм, за один день передивився всі фільми з цієї франшизи. Там їх штук 11. Але ти не читав комікси. Але я не читав комікси. Але я, власне, у відео одразу дав це зрозуміти. На чому ти базуєшся? Ну, так. І плюс я прям, це так, скетч був візуальний, що там, де я отакий маленький стою, і отакий величезний монстр – це фанбаза, яка каже, ай-яй-яй. Я кажу, ну, будемо роздивлятись, як будемо роздивлятись. Одразу попереджаю. І, ну, це, власне, пояснення, з якої позиції ти розглядаєш, і люди звучать такі, окей, зрозуміло, це виключно от твоя думка, ти там не читав комікси, там книги і так далі, тому окей, ми будемо абстрагуватись від додаткового цього контенту. Чи вступаєш ти в якихось дискусії, якщо, наприклад, от тобі прилітає негативний коментар стосовно, що там прошляпав то, не там ти неправильно зрозумів і так далі, і так далі. Або де просто там святе виборювання, що це еталонний якийсь фільм, хоча там в тебе є своя власна інша думка. Чи є сенс вступати в діалог, коли от є, знаєш, критичність, нерозуміння, що є, ну, що у кожної людини є своє сприйняття, і щось подобається, щось не подобається за замовченням. І не треба там в чомусь пробудовувати свою думку, бо ти не так зрозумів. Ні, ти можеш щось не зрозуміти, ти можеш пояснити, але це не може іноді вплинути на те, що твоє відчуття там кіно зміниться, що воно погане або добре. Коротше, всі негативні коментарі, зазвичай це або конструктивна критика, або хейт заради хейту. Якщо це конструктивна критика, ти можеш, наприклад, почитати і покращитись. Ти такий, окей, тут я згоден. Тут, наприклад, це теж була конструктивна, але ти такий, ну тут я не згоден, бо і в мене там свої думки з цього приводу. І що тут, власне, ну, ти прочитав, ти зрозумів. Якщо це хейт заради хейту, то що на нього реагувати? Ось і все. Так, бували моменти, коли мені там щось писали, і, ну, я там
стараюсь відповідати на коментарі. Хоча у мене насправді не було прям таких ситуацій, щоб настільки кардинально розрізнялися думки щодо якогось фільму, і ми не могли там, наприклад, з людиною знайти точки, які спільні точки, крапки, точки. А хейт, просто хейт, який з'являється. Я, напевно, за весь час до 5 разів відповідав на хейт. Бо дуже часто хейт – це просто привертання уваги, а на що давати цю увагу? Було декілька разів, коли там чіпляли, скажімо так, не мене, бо там у мене іноді в випусках знімаюсь не тільки я, і чіпляли не мене, скажімо так, в кадрах, і на особисте переходили. Тоді я, встрягав, бо, має кордони. На мене можеш казати, що завгодно, я більш-менш вмію абстрагуватися. А тут нащо ти просто на людину, яка допомогла мені зняти щось, свою, просто негатив, заради негативу. А так зазвичай, у мене є один хейтер, якого я перевиховав. Я це зміг. Це один, але зміг. Я просто не реагував на весь його хейт. Він кожен випуск щось приходив, щось писав. Я не реагував. А тут неочікувано він, доволі адекватний коментар залишив. Так от, якось сталося. Може, він сам цього не розраховував на це. І я на нього відповів. Що, бач, адекватна думка, я відповідаю на неї. І все, він тепер пише адекватні думки. Найбільші фани – це хейтери, вони кожне твоє відео передивляються, заходять і на кожному ставлять дизлайк. Це святі люди, вони мученики, їм не подобається. Вони хейтять це, але дивляться все одно. В індустрії все рівно, як і в моді, бувають зміни. Да? Повертаємося до старої тематики, заходить нова тематика. І так само в кіноіндустрії був там період, коли там були тільки виключно популярні вампіри, потім там повернулися до духів, потім реаліті-шоу або там фікшн, типу там камери ці, як документалки, це війня таке. Яка зараз тенденція проглядається? Чи вона вже проглядається? На який етап ми повертаємося? Щось вибудовується нове в індустрії жахів? Чи повертається щось старе? Тому що ми бачимо також багато ребутів запускається саме старої класики. От на твою думку, зараз просто ренесанс, перезнімаємо старе? І неважливо якогось напрямку, чи формується якась нова, тематична фішка? Як кажуть, якщо щось класно продається, треба продати його ще раз. І це, власне, описує велику кількість ремейків, і щось хороше, щось погане. Плюс, давай відверто, ті фільми, наприклад, старі фільми нашого дитинства, які зараз перезнімають, такими вже виросли, і вже інше покоління. А можливо, не всім хочеться дивитися ті старі фільми, бо вони там технічно застаріли. І так далі. І тому перезнімають для нового покоління, більш з новими технологіями, щоб вони теж побачили це. Плюс додатково заробити ще трошечки грошей. Це, по суті, знову станцювати на вже існуючих тайтлах, чи це брак ідей? Тут важко сказати. По-перше, люди зараз люблять чіплятися за ностальгію. І, власне, це і призводить до такої кількості ремейків, бо це на ностальгії вивозиться. Брак ідей? Я не сказав би, що прям бракує ідей. Є класні проекти, просто, можливо, їх не так форсять, бо вони можуть вистрілити, а можуть ні. А там перезйом якихось там мисливців за привидами точно вистрілить, бо у цього є фан-база. Брак ідей не просліджується, бо, я про всяк випадок повторюсь, бо це є, бо тенденція таких проєктів є. Просто, мені здається, це більш фінансово вигідно продавати старі тайтли. Зрозумів. А скажи, будь ласка, які серії або конкретний фільм є для тебе прям саме улюбленим, до якого ти періодично повертаєшся? Хороших фільмів. А що, є погані, до яких ти я хочу це знову подивитися? Є таке. Це той момент, коли... Guilty pleasure? Так. Є фільм з Хью Джекманом «Ван Хелсінг». Він, якщо розібрати... Та ні, слухай, непогано. Якщо розібрати його з технічно... На фоні того, що в такому сеттинзі було, він непоганий. Типа сказка. Але ж він хороший. Хоча, якщо розібрати, сам фільм...
Поверхневий. Але він класний, його класно передивлятись. З хороших фільмів франшиз мені от подобається Поттер, бо я просто потероман. В мене книжки, в мене міні-колекція вдома по Поттеру. Ну, типу, це та франшиза, до якої так чи інакше ми всі повертаємось. Якщо окремі якісь фільми, тут їх багато класних фільмів. Та от що в топі зазвичай, от воно зазвичай не дарма воно в топі, воно все хороше. І з такого, що я і періодично передивляюся окремий фільм, мені подобається «12 розгніваних чоловіків». І якщо не помиляюсь, 57-го року, це чудовий приклад, як одна кімната, 12 акторів і шикарний, цікавий сюжет. Просто все на діалогах будується. Це один з тих фільмів, які я періодично передивляюся, бо такий вау, це круто. В цілому всю класику майже можна взяти, і вона мені особисто подобається. А зараз буде вільний мікрофон. Тут ти можеш глядачам сказати будь-що. До прикладу, декілька там порад для тих, хто хоче розпочати. Можливо, якийсь заклад або, важливо, якусь річ, яку ти хочеш просто донести. От що в голову приходить, спокійно, свої думки транслюй. Якщо ви хочете розпочати займатися Ютубом, будьте готові до того, що ви будете морально страждати. Будьте готові, що ви будете сумніватися в собі, що будуть моменти, коли ти лупиш, ти наче біжиш і просто забіг в желе, і наче ти рухаєшся, але так повільно. Пам'ятайте, рано чи пізно ви вийдете з цієї ситуації, просто робіть. Просто робіть і не здавайтеся. Це може у кожного свій шлях, у кожного свій час на подолання цього шляху. І не треба порівнювати, що він зробив 4 відео і він вже популярний, а ти там робиш 20 відео, а ти топчешся на місці. Це херня все, повір, рано чи пізно в тебе стрельне. Щодо просто глядачів, якщо подобається ютубер, те, що він робить, його тип контенту, підтримай, будь ласка. Постав лайк. Підпишись, якщо подобається. Можеш ще написати коментар, повір, це дуже сильно мотивує. Якраз от в такі моменти, як я тільки що розповідав, коли ти наче не рухаєшся, а щось робиш, а не рухаєшся, повір. От якийсь зайвий коментар іноді прочитаєш і такий, робимо далі, не здаємося. Бо повір, Ютуб-креатори, в цілому, креатори – це дуже невпевнені в собі люди, в тому, що вони роблять, чи зайде це, чи не зайде, чи сподобається, чи оцінить глядач якийсь творчий момент, який ти собі придумав, чи ні. Це дуже сподобалось, підтримай. Не сподобалось, не подобається контент, не дивись його тоді. Є купа альтернатив по всьому Ютубу. От, власне, і все. Ну що ж, друзі, як завжди, подарунок, за який гість нічого не знає. Так, підсказочка така була. Головне, щоб це було якраз те, що потрібно. Щоб ти більш частіше обливався чаєм, чашка тобі. Це ж Гедвіга. Так. Все. Сьогодні буде випито багато чаю. Об'ємчик там маленький, тому багато ти таке діло. Багато чашок чаю буде випито. Так. Друзі, трошки ми поговорили про кіно, про напрямок оглядів кіно. Я сподіваюся, що ви захочете відкрити для себе цю нішу, спробувати насичити ще більше YouTube цим контентом. Цього не вистачає. Хоча ми розуміємо, що є, це мені здається, що мало креаторів цього напрямку. Але якщо ви хочете розпочати, будь ласка, починайте. Якщо у вас є питання, будь ласка, напишіть в коментарі або стукайтесь напряму до Вела. Якщо ви хочете колаборацію з Велом, стукайтесь, пишіть, я саме так і зробив, і мені відчинили, так само і вам відкриють. Тож, друзі, не дивіться погане кіно, оглядайте погане кіно. Па-па!